Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, ми приймаємо історичне рішення, надзвичайно важливе, про право на самовизначення поневолених, колонізованих народів цією тюрмою народів Російською імперією сьогодні у вигляді Російської Федерації. І звертаємося до всього світу, щоб вони зробили те саме. Це дуже важливо. Сьогодні Україна вирвалася з цієї тюрми народів. І ми зі зброєю в руках захищаємо свою волю. І ми обов'язково переможемо. Але після цього ми маємо не зупинитися, а простягнути руку тим, хто теж має право на своє вільне життя і чиє право забрала Росія, яка є сьогодні фактично раковою пухлиною. Бо вона як ракова пухлина діє. Вона атакує здорові нації, перетворює їх в хворі і знищує. Подивіться, все почалося з Ічкерії. У 2000 році вони остаточно підкорили Чечню. І після того сьогодні в Україні воюють тоді ще ненароджені чеченські хлопчики, вбивають українців. Через таких гауляйтерів, колаборантів, зрадників свого народу, як їхній фельдмаршал Дон-Дон, Кадиров. Ну яка країна, такі і фельдмаршали? Друзі, далі вони продовжили. Далі була Абхазія, далі Південна Осетія, Крим, Донбас, всюди одне те саме. Захопили, людей перетворили в м'ясо, кинули вбивати інших, щоб захопити нову територію. Це треба припиняти. В Верховній Раді лежить проект постанови про визнання незалежності Ічкерії. Давайте почнемо і приймемо це рішення. Деімперіалізація Росії почнеться з Кавказу. Ичкерин, маршо! Российская империя должна рухнуть, а Кадырова нужно казнить по закону гор. Слава Украине!